Через реформу децентралізації громади змушені урізати витрати на основні сфери – медицину та освіту. Про це представники українських міст розповіли очільникам опозиційної платформи «За життя». За словами мерів, недофінансування громад призвело до того, що школи та лікарні стоять без ремонту, а своєчасні виплати зарплат бюджетникам щоразу під питанням. Лідери опозиційної платформи «За життя» та мери міст підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає забезпечення фінансової незалежності громад та допомогу в питаннях субвенцій із держбюджету. В своє час, коли реформа децентралізації була представлена в парламенті, несмотря на те, що ми в опозиції, ми її підтримали. Тому що економічна самостоятельність регіонів, вона требували люди, в першу чергу економічну. І на першому етапі ми бачили, що це розвивається нормально. Получили більше грошей міста, в основному, звісно, обласні. Но кое-что и перепало и в районы, и в новообразованные громады. А потом через год начался процесс отхода от принципов, которые были сначала продекларированы. То есть на местные громады начали навешивать все больше и больше финансовых обязательств, которые они не могут выполнить, которые должен выполнять государственный бюджет. Нам надо тоже последние дни поработать и объяснять это людям, потому что танцы заканчиваются, закончится лето. А потом, как стрекоза, будем думать, что нам делать, и пели-пели. Вот, вы реальные люди, вы люди, которые живете на местах. Любая помощь, которая вам нужна, еще раз говорю, от нашей партии, от нас, Сергея Анатольевича, всегда пожалуйста. Но вы должны понимать, что не все так просто, как кажется.